Мені 11 років, я люблю акторство, я вчуся у драмтеатрі. Мене навчають саме, як грати ролі, важливі, неважливі. Я вже знімалася в деяких шоу, в деяких програмах так само. Мені це подобається, я вирішила стати актором. Мені повідомила мама з Фейсбуку, коли побачила оголошення. Я вирішила прийти, думаю, попасти на якусь роль важливо. Вчора я прийшла, тому що я хочу, щоб мене взяли в кіно. Я б хотіла зіграти якусь пристойну роль. Дівчинку, яка була дуже гарна. Чому прийшли? Ми ходимо в театр вже не перший рік, в наш місцевий, скажімо так, і в неї дуже гарно виходить. Подобається, їй подобається, нам подобається, ми граємо сценки в різних ролях, тому вирішили сьогодні спробувати себе в якісь інші ролі. У нас по родині є навіть народні артисти України. Баша в нас є прізвище, це по чоловікові наші родичі. Тому, думаю, можливо, якісь в неї є задатки. База буде діяти постійно, відзначую, що кастинги проводяться, зокрема, від Одеської кіностудії досить часто. Цього року в квітні на кінохвильці в нас вже відбувся кастинг Одеської кіностудії, де було понад 300 дітей за 3 дні, прослухали всіх, записали, вони зберігаються в базі і планується приїжджати кожних півроку.